Час оглянути перші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Три порушення режиму тиші було на фронті минулої доби. Поблизу Причепилівки ворог стріляв із мінометів 82-го калібру, а неподалік Катеринівки вів вогонь із великокаліберних кулеметів. У напрямку Широкиного противник використовував гранатомети різних систем та палив зі стрілецької зброї. На провокацію українські захисники були змушені відповісти вогнем. Свіжі вирви, осколки та залишки відміни снарядів на Донбасі жодного дня тиші. Противник щосили гатить із важких калібрів. Про те, як минула доба на передовій, розкаже Ігор Левинок. Він пробиває бліндаж і внутрі вже розривається. Тобто не осколочний, коли попадає на землю, просто він одразу розривається, а це іменно фугасний. Свіжі вирви, осколки та залишки від ворожих мін і снарядів. Ось так тут виглядає перемир'я. Передова на світлодарській дузі. З окопів та бліндажів без потреби наші солдати не виходять. Адже тільки земля рятує від смертоносного металу. А ворог ним рясно поливає українські позиції. Даємо відповідь, тобто ми їх утихомірюємо потихоньку. І з їхньої сторони вогонь припиняється. На день. Тут обстріли кожен день у нас. Не було такого дня, щоб не було обстрілу. А давати по зубах ворогу армійці вміють добре. Днями на цій ділянці наші солдати ще й відігнали супротивника з його позицій. Плюс, прийняв плюс туди же. Уші. Трохи некомфортно вони себе почувають, що ми до них вже, так сказати, знаємо їхні позиції, звідки вони спостерігають, ведуть вогонь, ці ближні їхні позиції. Ми до них вже пристрілялись, працюємо дуже точно, злагоджено, і їм прийшлося відійти трохи подалі, на метрів 200. Тепер вони вже звідти ведуть вогонь, звідси вже бояться. А тут ще й іронія долі. Вороги хотіли підпалити поле димовою шашкою, аби вогонь перекинувся на українські позиції. Але сталося навпаки. Зайнялися укріплення неприятеля. Він вилазив зі свого спостережника і підпалював дим. Тобто він хотів підпалити дим і кинути перед нас. Він його підпалив цей дим і в нього в руках зірвався. Тобто із-за цього, що він його підпалив, в них згоріло спостережний пост і бліндаж. Десь там ходу було і БК, тому що взривалося так. Олександрові 48, боронить Україну на фронті 7-й рік, а до війни на сході був підприємцем, мав достаток. На ринку були свої точки, тобто і з Криму поки ще не віджали, з Херсона там фурами лучок, арбузик, динька, таке все це. Утім, Олександр не змирився, коли на рідну землю напав ворог. Каже, бізнес зачекає, бо є справа важливіша за нього. Да, не зміг повернутися я до підприємницької діяльності, щось мені не це. Все їжджу і їжджу, все думаю, може повернутися з перемогою, так сказати, щоб крайня моя ротація була вже з перемогою. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Олег Зубов, новини, телеканал «Інтер». США й надалі надаватимуть військову підтримку Україні, зокрема і летальну зброю. Таке заявив державний секретар Ентоні Блінкен під час прес-конференції у Вашингтоні. Він нагадав, що цього року США надали Україні більше як 400 мільйонів доларів. Напередодні Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підписали хартію стратегічного партнерства між країнами. Ми занепокоєні доповідями про незвичну військову активність Росії поблизу кордонів України. Як і раніше, ми ретельно стежимо за ситуацією у регіоні і перебуваємо на постійному контакті з нашими союзниками та партнерами. Будь-яка ескалація або агресивні дії не залишаться без відповіді. Найкращий спосіб стримати російську агресію – це дати зрозуміти Кремлю, що Україна сильна, а також має сильних союзників, які не залишать її один на один з агресією Москви, що постійно зростає. Я вже не раз повторював, що російська агресія проти України закінчиться тоді, коли Україна посяде своє місце як частина Заходу, інституалізована та беззаперечна. На українсько-білоруському кордоні посилюють захист і готуються до можливих провокацій. Як заявив заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін, ймовірні напрямки, які можуть обрати мігранти, вже визначені. Нагадаю, довжина кордону між Україною та Білоруссю понад 1000 кілометрів. У нас 218 кілометрів кордону. Ситуація стабільна, але всі силові відомства скоординовані і фактично проводяться дії для посилення охорони кордону. Прикордонна служба і Служба безпеки України, Нацполіція, Нацгвардія. У нас діє координаційний штаб, ми постійно в зв'язку з керівником загону прикордонної служби, Служби безпеки України в ОДА. Проводиться координаційна нарада. Державний кордон цілодобово патрулюють наряди зі службовими собаками, прикордонна авіація,
ведеться спостереження з постів спостереження, а на водних ділянках кордону застосовуються катери Держприкордонслужби. Наразі нами біля кордону не спостерігається скупчення людей в цивільному одязі, яких можна було простінювати як потенційних нелегальних мігрантів. Президент України Володимир Зеленський звернувся до українців і закликав їх вакцинуватися. Як зазначив глава держави, за 2 доби країна втратила в 10 разів більше громадян, ніж за 2 роки війни. І більшість із тих, хто хворіє та помирає від ковіду, не вакциновані. Скільки становить сьогодні населення України? Понад 40 мільйонів. Що об'єднає завтра всіх українців, які хочуть, аби ці 40 мільйонів не перетворились на 20? Всі вони будуть вакциновані. І ми готові до всього і забезпечені всім. Працює 536 закладів. Є 76 тисяч ліжок. З них 72 тисячі з киснем. Медична система готова як ніколи. Але не треба перевіряти це на собі. Черкаська область уже від завтра перейде до червоної зони. За останній тиждень показник захворюваності тут стрімко зріс. Профільні медичні заклади для ковідних пацієнтів вже працюють на межі, а рівень смертності не зменшується. У чому причина і чи готова область до суворого карантину, розкаже Станіслав Кухарчук. Ані хвилини спокою в такому режимі нині працює ковідне відділення Черкаської міської інфекційної лікарні. Тут майже 200 пацієнтів і всі в тяжкому стані. Більшість хворих або під'єднані до апаратів ШВЛ, або в кисневих масках. Пан Микола на лікарняному ліжку вже 3-й тиждень. Його стан медикам вдалося стабілізувати, але без кисню чоловік довго не витримає. Зараз склаба ситуація, коли з киснем я не можу. Та лікарів не так бентежить кількість пацієнтів, як висока смертність. Чи не щодня лише на Черкащині від ковіду помирає до 3 десятків людей. За минулу добу лише в Черкасах 14 смертельних випадків. Медики кажуть, головна причина – це ускладнення, яке дає агресивний штам вірусу Дельта. Це ускладнення тромбоутворення йде в організмі. Передбачити ці тромбоутворення неможливо. Людина може навіть чхнути, кашлянути, тромб повривається. Та порожніми ліжка надовго не залишаються. З кожним днем профільні відділення перетворюються на справжній конвеєр. Вдвічі потреба більше на госпіталізацію, вдвічі потреба більше на інтенсивну терапію. І на сьогоднішній день в обох відділеннях, де є відділення інтенсивної терапії на 6 ліжок, пацієнтів знаходиться втричі більше. Черкащина – одна з небагатьох областей, яка ще залишалась у помаранчевій зоні. Та, схоже, і її час настав. Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки напередодні ухвалила з 12 листопада перевести область до червоної зони. Що це означає? Це означає, що в нас будуть введені додаткові обмеження, буде заборона діяльності торгівельних центрів, непродуктових ринків, кінотеатрів, театрів, заборона масових заходів. Утім, для щеплених життя майже не зміниться, як і для закладів, де 100% працівників імунізовані проти ковіду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. В Італії 16-річна дівчина виграла суд у батька антивакцинатора. Чоловік не живе з родиною та робити щеплення проти коронавірусу доньці заборонив. Водночас мати була не проти, а для щеплення необхідна згода обох батьків. На засідання суду батько так і не з'явився, дівчинка та її мама виграли справу. Це поки що все. Повертайтеся о 8:00, ми підготуємо оновлену інформацію.